Такий вигляд має річка Горинь, яка протікає територією села Борсуки Кременецького району, поблизу ставки, які орендує Юрій Кравчук. Житель Борсуківської громади Петро розповідає, донедавна рибалив тут зі своїми товаришами. І короб водився, і щука, і окунь, карась, в общем, всяка риба, вже і судаки появилися. Рибка ловилася постійно, воду тримали, як кажуть, в руслі. А ото вже десь з тиждень, як скинули воду, та й все, один рівчак тече на мула, вся риба пішла десь туди. Кажуть, хребти стояли он тут, такого по тих, туди на Ланівці. Велика риба такі, що, ну, як кажуть, на нерест, не рестилися вони. Юрій Кравчук, який, за його словами, орендує ставки на території Борсуківської громади загальною площею 600 гектарів, розповідає, спустив річку, бо цього вимагають правила експлуатації орендованих водойм. От він, дозвіл на спеціальне водокористування. У 24-му році він виданий документ, що я повинен спускати воду з 20.09 по 21.10 цього року. Я повинен спустити воду. Щоб спустити з озера воду, я повинен скинути рівень річки. Це не я придумав, це от побудували ці озера, і це один рибгос, другий рибгос, третій вже був рибгос, директора були. Вони так само робили скид цієї річки. Я нікуди воду не забрав з річки. Це природній рівень річки. Річка повинна бути в природньому руслі. А природні русло – оце максимум, що ми можемо підняти річку он до того рівня. Бачите, де береги річки. Ми не маємо права розливати річку по всіх кущах і так далі. Жителька Борсуків Алла Пурнова живе неподалік річки Горинь. Каже, воду з неї спускають не вперше. Воно так потрібно, так спокон віків робилося, тому що я не знаю, а в річці, ну то так було, я не знаю, наскільки воно спущено взагалі. А це один із орендованих ставків вище русла річки Горинь. Коли ми прийшли сюди, працівники підприємства саме виловлювали тут рибу. Щоб її виловити, змушені були понизити рівень води у річці, розповів Юрій Кравчук. Місцевий житель Віктор Стогній, який повідомив про те, що у річці Горинь спустили воду нижче рівня русла, раніше працював у рибгоспі. З чоловіком ми спілкувалися телефоном, бо того дня він був у рейсі. Було державне підприємство «Луки риби», то з річки води так не спускали, як він робить, бо там на верхньому ставу ставили насосні дізеля, і ними викачували воду там за те, що не сходило, не могли, щоб рибу виловити. А він випустив все повністю. Це було, я вам зараз кажу, десь років 8 назад. Таке саме був зробив, то ми зібрали були підписи з окружних сіл. Люди попідписувалися, і ми ці підписи та все відправили були на Київ. Після того води не випускали оце років 8. Така рибка виросла, гарна, розвелася в річці, і знов все випустив, пішла вона з водичкою, з тею намулою. За коментарем ми прийшли до Борсуківської сільської ради, яка відповідно до статті 33 закону про місцеве самоврядування має здійснювати контроль за тим, що відбувається на території громади. Голову сільради Романа Кухарську о 14.30 на місці не застали. Маю на увазі голови. Мам про голову? Ага, а де він? Ну, немає, він не знає. Заступниця сільського голови Тетяна Важельська ситуацію прокоментувала так. Якщо є якісь порушення, то відповідні служби будуть цим займатися і будуть до нас офіційні запити. Офіційних запитів станом на сьогодні немає. Коментар, як такий сільська рада, давати не будуть. Щоб дізнатися, чи не порушив орендар умов експлуатації водойми та чи мав право спускати річку, ми звернулися до регіонального офісу водних ресурсів Тернопільської області. Виконувач обов'язків керівника установи Олег Галицький розповів, проблема не в тому, що орендар спустив воду з річки, а в тому, в якому вона стані. Річка Горинь занамулена на протязі 2,5 кілометри і захаращена чагарниковою рослинністю. Було дано рекомендації територіальній громаді провести очищення. Аналогічна ситуація спостерігалася і минулі роки. Нічого нового, однак, на жаль, територіальна громада заходів до цього не вживає. Перевіркою шлюза регулятора на річці Горинь також було встановлено, що він в аварійному стані і не може здійснювати передбачених функцій і пропускної здатності. Дана ситуація може призвести до підтоплення як населених пунктів, так і сільськогосподарських угідь. Втручання у природний стан річки завдає шкоди довколишній екосистемі, розповідає завідувач кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Любомир Царик.
Річки Тернопільщини, вони серйозно зарегульовані ставками. Особливо річка Горінь зарегульована різноманітними ставками для риборозведення. Річка має мати вільний стік, розумієте? Перемішується вода, насичується киснем. Організми вибирають для себе, скажімо, умови, які сприятливі для них. Коли ми зарегульовуємо, течія сповільнюється практично. Перемішування води немає, вода обезкиснюється. Умови стають одноманітні. Будь-які відхилення від норми середовища існування тих живих організмів, вони несприятливі для живих організмів. Відповідно до земельного законодавства, всі річки знаходяться у комунальній власності, тому відповідають за них громади, каже виконувач обов'язків начальника обласного управління екології та природних ресурсів Ігор П'ятківський. Сільській раді Борсуківській рекомендовано було розробити проектну документацію з розчищення русла річки, погодити її відповідно з обласною державною адміністрацією, погодити її з Держводагентством України, пройти процедуру оцінки впливу на довкілля відповідно і надалі планувати роботи з розчищення русла річки. За рахунок різних джерел фінансування. Це можуть бути і кошти громади, це можуть бути інші кошти залучені бюджетні, а також інші можуть бути і, скажімо, спонсорські гроші, якісь інші суб'єкти господарювання. Правомірність дій орендаря ставків у Борсуках перевірили представники Держекоінспекції. Порядок регулювання спуску води на річки Горинь передбачений дозвільними документами, а саме правилами експлуатації гідротехнічних споруд водосховища Борсуківське 1-2 на території Борсуківської сільської ради. Так як підпертий рівень річки Горинь паводковим водоспуском вище дна водосховища, тобто того водосховища, на який на даний час спустили в воду для того, щоб забрати товарну рибу. На період вилову риби допускається пониження рівня водосховища в річці Горинь вище паводкового водоспуску на 1,5-2 метри. Ми побували на місці, ми побачили, що рівень води в річці оцим підняттям і опусканням опущений десь на порядка до 50 сантиметрів. Тобто порушень в експлуатації оцих шандорів, експлуатації цього ми не встановили. Після того, як на місці події побували журналісти та представники контролюючих органів, рівень води у річці почав підніматися. Про це Суспільному повідомив Віктор Стогній. Любов Гадомська, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.